Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Двоє людей, які травмувалися у ДТП неподалік Кам'янця-Подільського, перебувають у реанімації. Одна жінка перебуває у реанімаційному відділенні Кам'янець-Подільської районної лікарні з політравмами. Стан важкий. Ще одна пасажирка у важкому стані з черепно-мозковими травмами у реанімаційному відділенні Кам'янець-Подільської міської лікарні. Троє пацієнтів госпіталізовано у травматологічне відділення Кам'янець-Подільської районної лікарні. Стан середньої важкості, розповідає головний лікар Кам'янець-Подільської районної лікарні Віталій Шевчук. Та додає, ще одного травмованого відпустили додому. У Кам'янець-Подільській міській лікарні номер 1 у травматологічному відділенні перебуває троє пацієнтів. Стан середньої важкості, каже головний лікар Кам'янець-Подільської міської лікарні Олександр Чернець. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася близько 11 години ранку біля села Довжок Кам'янець-Подільського району. Про це кореспонденту Суспільного повідомила начальник сектору комунікації головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За попередніми даними, поліції, рейсовий автобус, який рухався за маршрутом Залісся-1 Кам'янець-Подільський, з'їхав у кювет та перекинувся. Деталі та причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються. Сьогодні, 2 листопада, близько 10:30 у Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області на околиці села Довжок сталася дорожньо-транспортна пригода. Перекинувся рейсовий автобус, який рухався за маршрутом Залісся-1, місто Кам'янець-Подільський, саме у напрямку Кам'янця-Подільського. Станом на дану годину вже маємо 13 травмованих, серед яких водій транспортного засобу, 31-річний мешканець Чемеровецького району, а також 12 жінок. Серед цих 12 жінок є одна неповнолітня дівчина 2006 року народження. Розглядається декілька різних версій, що саме призвело до перекидання автобуса у кювет та травмування людей. Серед них і водійський фактор, і технічний стан автомобіля. Зокрема, йшла мова зі слів деяких свідків, що начебто у автомобіля заклинило колесо, але це можна буде сказати лише за результатами автотехнічної експертизи. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортним засобом. Громада села Давидківці планує об'єднатися з громадою Хмельницького, утворивши Хмельницьку об'єднану територіальну громаду. Про це каже Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич. Наскільки доцільне таке об'єднання і що думають про це жителі Давидковець, дізнавалась Леся Боровець. Питання об'єднання з Хмельницькою ОТГ вирішуватимуть на сесії міської ради обласного центру. До цього обговорювали це на зборах жителів села, каже Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич. Додає, рішення прийняли на сесії сільської ради 27 червня цього року. В Хмельницькому протягом вересня-жовтня пройшли громадські обговорення. Громада міста Хмельницького не заперечує, щоб Давидківці об'єдналися до них. Тому на одній з сесій, яка має відбутися найближчим часом, буде вирішуватися це питання. І як депутати там приймуть рішення, буде далі залежати це іменно проведення дальнішої роботи. Але це робота не одного місяця, не одного дня, це робота тривала, по тому етапів, які нам треба пройти. Проти об'єднання з містом виступає місцевий житель Давидковець Анатолій Тимошенко. Каже, в складі Хмельницької ОТГ село буде фінансуватися за остаточним принципом, тож доцільно об'єднуватись з сусідніми селами. Якщо в нас зараз на даному етапі 8 мільйонів бюджет, то я так думаю, що він нам так і останеться 8 мільйонів. І ми будемо мати більше прав в своїй об'єднаній територіальній громаді розпоряджатися своїми коштами. І скільки в нас населення, так і по кількості населення нам будуть виділяти гроші. За те, щоб давидківці об'єдналися у Хмельницьку тергромаду, виступає жителька села Сніжана Затула. У нас 70% села знаходить, більшості навчаються, працюють у місті Хмельницькому. Нам краще туди, чим до Копистина. Це чисто моя думка, дійсно, в кожного є своя думка, але чисто моя думка, мені краще буде до Хмельницького. В разі об'єднання Давидковець з Хмельницькою ОТГ потрібно провести на території усієї громади вибори на голову та депутатів, розповідає радник з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук.
Будь-яким завершенням є перехід на бюджети об'єднаних територіальних громад. Тобто, якщо навіть зараз створиться об'єднана територіальна громада, вони не встигнуть перейти на бюджет, прямі міжбюджетні відносини абсолютно усієї території з наступного року. Тому що проект бюджету вже поданий, вже перше читання пройшло, скоро буде у нас друге читання. Тобто, ніяким чином ми вже не зможемо внести цю територію в як окрема громада в бюджет на 2020 рік. Нагадаю, у Давидківцях станом на 1 січня проживало 1956 осіб. Можливість об'єднання з Копистинською ОТГ відхилили на сесії сільської ради у червні 2016 року. Вікторія Любенчук додає, Кабмін розглядає внесення змін у перспективні плани об'єднаних тергромад в Україні. Тож Хмельницькій області із запланованих 62 ОТГ може залишитися менше 50. Леся Боровець, Віктор Кривий, Андрій Гуманий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин готують хижаків до зимівлі. Про це розповів директор центру Сергій Пальохін. За його словами, усі тварини, які зараз перебувають у центрі, можуть зимувати у вольєрах. Аби умови для проживання взимку були комфортними для тварин, власноруч утеплюють клітку з сіном, роблять спеціальне накриття, щоб уникнути протягів, розповідає Сергій Пальохін. Всі тварини, які знаходяться у нас на території, це всі тварини, які в природі можуть жити дійсно повністю на вулиці. Тобто для них якихось спеціальних умов робити не треба. Але ми, звісно, зробимо накриття і загорожі для того, щоб все-таки тварина, яка буде, припустимо, зимою спати, щоб не було протягу і не продувалось. Тобто ось є накриття, у кожної тварини є будиночок. Там солома підстелена, листя підстеляється. І виходить, що їм тепло. Для двох ведмедів, які проживають у реабілітаційному центрі, очікують на спеціальні дерев'яні будиночки, в яких їм буде комфортно зимувати. У медведів, ми домовились, привезуть нам будиночки з деревини зроблені. Ми їх встановимо і будемо пробувати з ветеринарами разом якось, щоб адаптувати їх. Це колишні циркові тварини, щоб вони могли все-таки потрохи лягати у спячку на зиму. Леви в нас вже не перший рік зимують, вже четвертий рік. В них от є приміщення, там так само стоїть печка, щоб, от, як я казав, воду розігріваємо. То якщо вони захотять погрітися, вони спокійно собі заходять. Ну, в принципі, до мінус 20 вони навіть не хочуть дуже заходити, вони більше на дворі знаходяться. Працівники зоокуточку заготовлюють для тварин харчі на зиму. Це овес, буряк, капуста, морква, картопля, яблука. Сергій Пальохін розповів, що частину овочів купують, а частину приносять відвідувачі. Заготовлюємо сіно, солому. Заготовлюємо сіно, солому, овес, всі необхідні овочі по можливості купуємо, люди привозять. Заготовлюємо на зберігання і будемо кормити тварин зимою. Частину тварин, які потребують спеціальних умов для зимівлі, вже перевезли. Це африканський їжак, шиншили, білочки дегу. Загалом нараховується 7 видів тварин, розповідає Сергій Пальохін. Обезьяни, лемур. У нас є і там ще багато інших, то, на жаль, вони вже, я їх забрав додому. Вже, скажімо, ночами стало дуже прохладно, і вони їх не можна тримати на дворі. Під реабілітаційний центр для диких тварин обласна рада виділила ділянку в оренду на 49 років у мікрорайоні Ружична, що в обласному центрі. Там, за словами Сергія Пальохіна, буде створено усі необхідні умови для комфортного круглорічного проживання диких тварин. Згідно проєкту і планам, і договору, там буде зроблено приміщення, в якому будуть знаходитись тварини, які потребують тепло. Тобто там буде обігрів стояти, обігріватися. Вони будуть, вже не треба їх буде нікуди забирати, вони будуть постійно там. Тобто в будь-який час, що от зараз можуть люди приходити дивитися на цих тварин, які в нас є. Зараз тварини у реабілітаційному центрі утримуються за рахунок благодійних внесків та отриманих коштів за квитки. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 65 спортсменів взяли участь у першому дні змагань відкритого кубку Хмельницького з УШУ. Про це розповів тренер-суддя змагань Сергій Тулюк. Як відбуваються змагання – далі у сюжеті. Сьогодні у змаганнях беруть участь спортсмени з Хмельницького та Дунаївців. Це контактний вид спорту, тут дозволяється наносити удари руками, ногами і виконується кіткова техніка, розповідає тренер, суддя змагань Сергій Тулюк. Сьогодні в нас представлені, в основному це діти від 6 років, тому що в нас є розділ легкого контакту, це туй-шоу, штовхаючі руки. Там діти тільки штовхаються, їм не дозволяється наносити удари руками, не дозволяється наносити удари ногами, їм можна виконувати певну кіткову
киткову техніку, не всю, не весь арсенал, ось, і виштовхати з площадки. Ось це легкий контакт, там дозволяється дітям. Уже старші, починаючи з 8 років, вони сражаються, вже, як ви бачили, повноконтактні поєдинки. Наймолодшому учаснику 6 років, це перші його змагання. Приїхав хлопець з міста Дунаївці, обласного центру. Я зарібився, все хорошо, я переміг сьогодні. До змагань готувалась приблизно місяць, говорить тренер спортсменів з Дунаївців Богдан Шкапоїд. Та додає, що результатами змагань задоволений, проте на фінал Кубку України поки не відбиратимуться, ще зарано. Привіз 4 учасника, це молодша група, це в нас Давид, 6 років йому, і в мене є ще 3 хлопці, середня група, яким 8-9 років. Це перші їхні змагання, це перший раз вони приїхали, як бачили, Давид вже першу перемогу він виграв, тобто у нас другий боєць теж виграв. Я дуже задоволений, тому що це їхні перші змагання, і вони також, я бачу, задоволені, тому що, опять же, це перші змагання для них, це цікаво. Учасник з Хмельницького Артем Алієв займається УШУ вже 4 роки. Каже, неодноразово брав участь у змаганнях та вигравав. Тому вважає, відкритий Кубок міста дався легко. Результатами задоволений та буде готуватись до фіналу Кубка України. Сподобалося зараз цей раунд, цей бой, тим, що я йому в голову дуже багато ударів робив. Я багато переїздив змагань, і ці дуже легкі. Сергій Тулюк каже, по завершенню відкритого Кубку міста спортсмени розпочнуть підготовку до фіналу Кубку України, який відбудеться 22-24 листопада у Херсоні. Проходить підготовка до фіналу Кубка України, і це якби змагання є отакими. Ми будемо дивитися на спортсменів, будемо тренерам пропонувати, можливо, когось відправляти там в збірній команді Хмельницької області на фінал Кубка України. Завершиться відкритий Кубок міста 3 листопада. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!